вашій увазі сьогодні буде представлена екскурсія «Переможець» першого туристичного туру. Кавер-версія на сьогоднішній день звучить кавер-версія. Тобто він не відмовляється, не відмовлявся? Кавер-версія вибачає плагіат. На сьогоднішній день відомо. Слухайте, це Summer Times вже звучить. А це якраз... Да, послухайте Summer Times, будь ласка. Thank you.
Да, Яна, ми тебе підтримуємо завжди. Ми йдемо на завершення. Я надіюсь, ви не втомилися так, як я. Що ви шукаєте? Музей? Щас, Людмила, підтримка. Щас, Людмила, підтримка. Людмила Петрівна. Чат. Людмила Петрівна, там хочуть музей подивитися. Музей хочуть подивитися. Так, пане Володимире. Остаточна точка наша, де, там, де ми, скажімо, наша також точка, там, де ми проводимо всі акції українські.